В Украине появится новая ветряная электростанция. Построит ее норвежская компания. Договор о сотрудничестве подписал президент Петр Порошенко и министр иностранных дел Норвегии. По словам главы государства, соглашение это привлечет инвестиции в полмиллиарда долларов и создаст новые рабочие места. Главная же задача будущего проекта – обеспечить энергетическую безопасность юга нашей страны. Ветроэлектростанцию построят в Херсонской области. Ці 120-метрові велетні будуть розташовані буквально в лічених кілометрах від озера Сіваш і від окупованої території, окупованої Російською Федерацією, території Українського Криму. І дозвольте мені передбачити, що інвестиція норвежської компанії в декількох кілометрах від адміністративного кордону з окупованою територією є твердим переконанням, що ця територія буде звільнена, Крим є українським. То, що відбувається зараз, дуже полезно, особливо ростуча заінтересованість норвежських компаній інвестувати в Україну. Всі вони рахують на продовження реформ, несмотря на те, що ви вступаєте в передвиборний період, ми сподіваємося, що преобразування продовжиться.